Святкова концертна програма з колядками, щедрівками та освітніми заняттями. Нова радість стала для дітей з прийомних сімей та вихованців дитячих будинків сімейного типу відбулася в Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тивдара Легоцького в Ужгороді 11 січня. Перше свято для дітей, позбавлених батьківського піклування, приурочили до Різдва, розповідає начальниця служби у справах дітей Закарпатської ОДА Світлана Якімеліна. Раніше подібні заходи організовували до свята Пасхи та Дня захисту дітей. За ініціативи обласного краєзнавчого музею була подана така пропозиція, щоб для цих діток організувати таке свято, познайомити їх з традиціями закарпатськими і також ознайомити з нашими колядками, ознайомитися також із музеєм, дехто з дітей вперше в цьому музеї. Тому для них була організована також екскурсія цим музеєм. Діткам розповідали про закарпатські різдвяні традиції, місцеві звичаї та фольклор. Далі на них чекав вертеп та колядки у виконанні дітей-прихожан Горянської ротонди. Олеся грала роль Янгола. Це другий її виступ. Мені просто подобається Янгола, що я просто вдіти в біле, таке все красиво. Мені символізує таке, ніби як ангел прийшов до Господа і сказав йому це, і що це сказати Марії, що вона народить сина. Ми кожного року готуємо такий вертеп, тобто вертепне дійство, яке десь нам переводить, переносить у ті події, які пов'язані з Різдвом Христовим. І тому кожного року ми готуємо такі вертепні дійства. Загалом ми готувалися біля 3 тижнів плюс-мінус. Багато речей ми маємо готових, тобто всі костюми ми вже маємо роками приготовані, тобто лише реквізити, нам треба їх оформити і так використовувати. І сьогодні отримали запрошення, щоб тут виступити, на що ми радо погодилися. Наразі на Закарпатті нараховується 47 дитячих будинків сімейного типу. Вчора відкрили новий. У нас нараховувалося 46 дитячих будинків сімейного типу і 50 прийомних сімей, де виховувалися 386 дітей, але буквально вчора це перший будинок у цьому році, 47-й створений, тому сьогодні у нас вже 47 дитячих будинків сімейного типу, куди влаштували 5 діток. Будинок створений у Тячівському районі. Після святкової програми дітям провели екскурсії краєзнавчим музеєм та Ужгородським замком.